Вітаю на відкритому час новин. У студії для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Далі про головні події вівторка. Україна прагне миру, віддана дипломатичному врегулюванню конфлікту і залишається в міжнародно визнаних кордонах. А дії РФ – це порушення суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, реагуючи на визнання Кремлем окупованих республік ЛНР та ДНР. Очільник держави наголосив, що таким чином Росія одностайно вийшла із Мінської угоди. Це підриває мирні зусилля та руйнує наявні переговорні формати. Сьогоднішнім та завтрашніми можливими рішеннями Росія легалізує свої війська, які фактично перебували в окупованих районах Донбасу з 2014 року. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Путін доручив російським збройним силам забезпечити підтримку миру на території ОРДЛО. І наразі псевдореспубліки вже ратифікували договір про дружбу та співпрацю строком на 10 років. Провідні країни світу засуджують таке рішення Росії, кажуть, це порушення міжнародного права і зміна світового порядку. ЄС та США обіцяють відповісти РФ санкціями. На тлі загострення ситуації на сході України обвалився російський ринок. За даними інформагентств Bloomberg і РБК, рубль став однією з нестабільних валют у світі. Наближається 8-ма річниця кримського спротиву російській окупації. 26 лютого 2014 року десятки тисяч кримських татар та проукраїнських активістів вийшли на вулиці Сімферополя, щоб не допустити анексію Криму. Та вона все одно сталася. У 2015-му в окупованому Криму порушили кримінальну справу щодо учасників тодішніх проукраїнських акцій. Головним підозрюваним став Ахтем Чийгоз, який на той момент був лідером меджлісу кримсько-татарського народу. Ахтем пробув у в'язниці 3 роки. Про події 8-річної давнини він переповів своєму адвокатові Миколі Полозову. Той видав книгу «Процес 26 лютого». Видання вже презентували у Чернівцях, Львові, Тернополі та Черкасах. Дочекались книгою у Дніпрі. Ці кадри, каже Ахтем Чийгоз, ніби вчорашні. Він на власні очі бачив, як починалась окупація Криму. Всіляко намагався протистояти їй і за це на 3 роки потрапив за ґрати. Більш ніж 150 засідань суду, всі деталі, спогади та емоції тієї тисячі днів задокументовані у книзі «Процес 26 лютого». Її автор Микола Полозов, адвокат колишнього бранця Кремля. Особливо наразі, коли в умовах російської агресії це все актуально, тому що потрібно знайти ті внутрішні сили, щоб протистояти всій цій величезній машині російській. На презентації книги у Дніпрі колишній політв'язень Кремля розповів цікаві деталі судового процесу. Наживо поговорити про важливі історичні події прийшли десятки дніпрян. Активна молодь, атовці, волонтери. Події і ситуація в країні досить схожа на ту ситуацію, яка була рівно 8 років назад. Але наразі під загрозою і інші регіони України, окрім Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської області. Тому нам важливо пам'ятати історію, пам'ятати події, які були 8 років тому, не допустити цього ще раз. Події кримської окупації російська пропаганда намагається спотворити. Ось чому зараз важливо чути про ті часи з вуст очевидців. Народний депутат України, колишній політв'язень Кремля Ахтем Чийгоз, наголошує, треба казати правду. Запитувати, як насправді починалась окупація півострова, що означає «Крим – це Україна»? От в цій книзі є відповідь, яким чином Росія спромоглася там створити свою окупаційну владу. Сьогодні знову нам всім треба гуртуватись, щоб ворог чув, який зовнішній, тобто Росія, і той, який тут всередині, він є, на жаль, щоб вони побачили, почули, що ми ніколи не здамось. Велику презентацію книги планують у Києві 26 лютого, у день кримського спротиву російській окупації. У Дніпрі знайомство з процесом 26 лютого відбулось за підтримки голови фракції «Європейська солідарність» у Дніпровській міськраді Каміля Примакова. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині, як і по всій країні, поліція продовжує працювати у посиленому режимі до 26 лютого. Про це повідомив глава Нацполіції Ігор Клименко. Він зазначив, що наразі складний період активної фази гібридної війни проти України. І поліція працює в єдності з іншими правоохоронними органами, щоб протидіяти будь-яким спробам дестабілізувати ситуацію в країні. Зараз під охороною поліцейських 245 об'єктів критичної інфраструктури, посилено захист та пропускний режим і в зоні ЧАЕС. Чергування в посиленому режимі минулого тижня має результат – зниження злочинності на 15% в Україні, повідомив очільник Нацполіції. Інший фронт, на якому Україна веде боротьбу – ковідний. Майже 24,5 тисячі нових хворих та 287 смертей. Така коронавірусна статистика в Україні за минулу добу. За даними МОЗ, із короною госпіталізували понад 1500 українців. Найбільша захворюваність в столиці, на Миколаївщині та Дніпропетровщині. В нашій області минулої доби діагностували більш ніж 2 тисячі нових випадків COVID-19. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, майже половина на недужих у Дніпрі, менше випадків у Кривому Розі, Кам'янському, Новомосковську та Нікополі. Весняний моніторинг місць концентрації ДТП проведуть на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласній службі автомобільних доріг. Небезпечні ділянки братимуть на облік. Одна з таких – на трасі Дніпро-Синельниково на 22-му кілометрі. Торік тут було найбільше аварій. Аби убезпечити пішоходів та водіїв, там встановлять додаткові відбійники та перепроєктують розв'язку. Дворівневу транспортну розв'язку планують встановити на всіх небезпечних відрізках автошляхів. Та найпростіший спосіб мінімізувати кількість аварій – дотримуватися правил дорожнього руху, наголошують дорожники. У минулому році ми відремонтували багато державних доріг, це було 450 кілометрів державних доріг нашої області. Після того, як якість доріг підвищується, на жаль, деякі водії не нехтують правилам дорожнього руху, тобто значно підвищують рух свого транспорту. І це приводить до того, що кількість дорожньо-транспортних пригод підвищується. У Дніпрі на фініші реконструкція легкоатлетичного стадіону по вулиці Універсальній. Роботи тут тривають із серпня 2020-го. За цей час проклали комунікації, облаштували доріжки для бігу та зони для метання молота і ядра. Зараз на стадіоні ремонт приміщень, які розташовані під трибунами. Там будуть тренерські кімнати, роздягальні на декілька команд та конференц-зала. На стадіоні зможуть займатися не лише професійні спортсмени, а й любителі та вихованці спортивних шкіл міста. Завершити роботи планують до червня 2022-го. Окрім цього, реконструйований стадіон отримає і нову назву. Ми бачимо, що зовнішні роботи завершені на 95%. Із глобальних зовнішніх робіт залишилось це благоустрій навколо футбольного, навколо самого легкоатлетичного майданчику. Також це футбольне поле з живого газону, яке потребує влаштування, можливе влаштування тільки при настанні певних погодних умов. На даний момент роботи ведуться внутрі північної трибуни, внутрі центральної трибуни. Ми вже відібрали три названня, які представила нам Федерація легкої атлетики офіційно. Стадіон планується не тільки всеукраїнський приймати соревновання, а і міжнародні соревновання, тому буде англійським язиком названня. И поэтому должно быть название статусное, и чтобы не только ближайшие страны, города все узнавали этот стадион по такому названию. Осучаснюють спортивну інфраструктуру і в селищі Дніпровському, що в Кам'янському районі. Там капітально ремонтують будівлю спортивного комплексу «Дніпровець», який розташований поруч із вже реконструйованим стадіоном. Будівлю звели у 60-х роках минулого століття. За цей час мережі, вікна та дах прийшли в занепад, а сам корпус став аварійним. Нині ремонтники готують основу під внутрішнє оздоблення та демонтують все старе. Потім облаштують тренерські, роздягальні, душові, спортивну залу. А ще тренажерну і адмінприміщення. Подбають і про людей з інвалідністю, для них встановлять пандуси. Ми зараз бачимо, що почалася реконструкція спортивного залу. От, будуть поміняні всі вікна, буде поміняна покрівля.
Почалися ремонтні роботи всередині, і ми сподіваємося всі, що цей спортивний зал буде найкращий, також і спорткомплекс, де наші мешканці, та не тільки мешканці, а й гості селища будуть приходити сюди займатися. Звісно, всі чекають відкриття, щоб наконец-то почати процес оздоровлення, улучшення здоров'я, тим більше во времена епідемії ковідної потрібно. Это все развивать. Спорт – это один из, да, пунктов здорового образа жизни. І це була остання інформація на цю годину. Не перемикайте та дізнавайтесь першими про головні події регіону та країни разом з відкритим. Миру вам, спокою та залишайтесь із Україною в серці.